В принципі, міська влада була відкритою. В кожному департаменті є відносно відповідальна особа, яка займається набором відкритих даних. Є у нас департамент інформаційних технологій, який дає якби технічне завдання, і кожен департамент, і той же департамент там, житлового господарства, який інформує людей в форматі відкритих даних. Можливо, деякі знають, деякі користуються. У нас в Дніпрі створено портал відкритих даних, і там оці набори, про які ви кажете, якраз і інформовані. І перелік комунального майна, інформація про приватизованих, неприватизовану майну. Більше того, в розрізі, знову ж таки, ОСББ об'єднань. Кожна особа, яка хоче створити будинку ОСББ, вона, по-перше, має знати всіх співвласників, в тому числі, якщо співвласник – міська влада. Місто абсолютно безкоштовно надає інформацію ініціативній групі про склад співвласників, чи наявність там комунального майна, розмір площі. Департамент дозвільних процедур надає інформацію там за наявності запиту, підтвердження, що ви дійсно власник всіх будинку. І ви вже можете знати, хто у вас сусіди, чи є там комунальна власність, чи є неприватизовані квартири, що міська влада відповідає за ці квартири. Тобто вже цей набір інформації в офіційній відповіді ви можете отримувати з повним набором даних про всіх власників, в тому числі і міську владу.